Доброго ранку, любі телеглядачі. Продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається в нас в краї. І до нас вже завітала наша ранкова гостя Емма Зайцева, заслужений діяч мистецтв України, і розповість нам вона про свою виставку «Ескізи життя». Доброго ранку, пані Емма. Отже, чудова виставка, яка відбувалася в Совиному гнізді, це ваша авторська виставка, тому що в більшості там були представлені ваші роботи. Надбання за скільки років вашої творчої діяльності ви там представили? Представлені за 20 років. Ого. Так, ці макети і роботи зберігаються у нас в музеї, в театрі. Так що, якщо хто не встиг побачити, може завітати до нас в театр на виставу і подивитися наші роботи, які зберігаються в музеї на третьому поверсі в театрі. Дійсно, макетів до вистав надзвичайно багато. Я просто не художник, але десь приблизно уявляю собі, як розпочинається ваша робота над виставою. Для чого взагалі слугують ці макети? Навіщо їх виготовляти? Адже на виготовлення таких гарних, детальних макетів також потрібно багато часу і, звичайно, матеріалів. Як вони вам допомагають у роботі? Вони створюються не для мене, а для режисера, для акторів, які будуть грати у цій виставі. Для режисера, щоб опробувати все, погратися, для себе вирішити деякі питання, зіграти виставу в макеті, а потім уже переноситься на велику сцену. Зараз наші глядачі мають змогу побачити на власні очі ті макети і ті костюми, ескізи костюмів, які були представлені на виставці. Дійсно, кожен макет кожної вистави – це як такий малесенький світ. Хочеться зразу зменшитись, як Аліса в країні чудес, і туди зашмигнути, і все там гарненько походити і роздивитися. Настільки вони правдоподібні. Давайте трошечки поговоримо про костюми. На кожну виставу потрібно шити досить велику кількість костюмів, тому що завжди є багато дійових героїв. Звідки ви черпаєте натхнення? У вас жоден костюм не схожий на інший. Ну і загалом, скільки часу треба для того, аби виготовити один костюм? Підготовка до вистави починається з прочитаного, з прочитки п'єси. Потім, якщо, наприклад, дуже історична п'єса, яка потребує більших знань, тоді беруться книжки, альбоми, переглядається література, інтернет, і створюється. Але якщо йде вистава, яка не потребує немає певних історичних меж, яка може бути гратися і в Греції, наприклад, і з Греції, і в сучасному, то тоді польот фантазії вільний і працюється разом з режисером, з акторами. От скільки часу один костюм займає? Будь-якої епохи, можна про грецьку, так? Саме ескіз може швидко створюватися, потім йде підбір, з якої матерії це. У нас дуже такі цехи, жінки, які працюють вже дуже довго в театрі, вони допомагають, ми разом обговорюємо, скільки матерії потрібно. І потім індивідуально вже шиється на кожну актрису, враховуючи всі і побажання їхні, і режисера. Можливо, навіть так, що шиється костюм, а потім, коли йде репетиція, потрібно роздягатися. От вона має роздягатися. І це ми маємо враховувати. Швиденько на сцені має... Щоб їй легко було роздягнутися, щоб це було оперативно. Звідки ви черпаєте ідеї? Адже, повторюся ще раз, кожен костюм різний. Я жодного повторення, навіть якоїсь схожості в костюмах не помітила. Але ж це кожен раз треба видумати. Олівець береться, папір і черпається, виходить. З голови? Так. Ого! І вмикається фантазія, муза прокидається, і ви починаєте творити. Нам відомо про те, що ви працювали вже близько над 80 виставами. Які театральні твори, з якими театральними творами ви найбільше любите працювати? Я працюю із... Ставить задачу режисер із любою тематикою, але мені дуже подобаються такі філософські, більш глибинні, можливо те, що з віком вже людина стає так, більш задумається про те, що залишиться після тебе. Була в нас п'єса, ставив Сергій Гершик. «Три Івана» – це по
оповідання Чендея, «Три Івана». І от як сама філософія, що відбувається, дія відбувається в закарпатському селі, як розвиваються, от ростуть три хлопчики було в селі, і як вони взрослішають, як вони стали, наприклад, один став комуністом, а інший став, пішов по шляху духовенства, третій загинув. І от між ними як конфлікт розвивався, здається, разом вони росли, але от як які поділилися на погляди їхні, як вони сформувалися. І от вистава взяла в себе оцей проміжок часу, і потрібно було все втілити от за скільки там, година 30, все життя мало от розміститися і пройти оце все прожити. Тобто в деталях показати особистий розвиток як одного героя, так і іншого героя. Не лише розвиток, а чому, ставиться питання, чому вони до цього прийшли і як закінчиться це все. Такі більш філософські. Чи кожній виставі потрібні декорації, потрібні костюми? Адже в останній час різні молоді експериментальні театри взагалі не вдаються до таких прийомів. Вони просто виходять на сцену, в чому є, в чому прийшли, і все-таки роблять акцент саме на гру акторів. Яка ваша думка? Це залежить, мені здається, від режисера. Основна ідея приходить йому в голову. Він бере п'єсу і починається тоді, як він ставить, як він цю виставу бачить. Можливо, це буде маса декорацій, а можливо, якщо гра, тільки акторська гра йде. Тобто це ставить задачу режисер, як він бачить це. А ми вже допомагаємо всі. Наскільки важлива така вдала співпраця ось між режисерами і між декораторами, між людьми, які шиють костюми, так, створюють ці декорації? Як часто відбувається оцей процес іще правки, зміни чогось? Сама комунікація, я, наприклад, людина така, що комунікаційна. На мене життєві ці всі негаразди, я це відкидаю. Вмієте залишати їх, за стінами робочого кабінету. Нехватка всього, і грошей, і є ідея, а вже до ідеї тоді воно якось наліплюється. І створюється так, не знаю. На початку ми говорили про вашу презентацію виставки «Ескіз за життя». Чому саме так називається виставка і на яку аудиторію вона спрямована? Тобто це для всіх вікових категорій, якщо можна так сказати, так? Чи це для когось особливо? Це виставка взагалі, ідея прийшла газеті «Неділя», це якби їхня ця така ідея. А разом вони запропонували, і ми так пішли один одному на зустріч. Вони святкують в цьому році 15 років. І відбуваються такі 15 мистецьких культурних акцій. І я попала так в цю 15-ку. Персонально я би, мабуть, сама для себе таке не робиться. Дуже рідко виставляється театральний художник, тому що, можливо, це людям не дуже цікаво, але є якісь одиниці, яким дійсно це хочеться побачити і відчути. А для мене, як для художника, показати людям, що в нас навіть були такі вистави, які дуже мало прийшли. І ще раз показати людям, що вони були такі, як діти, вивести їх в світ. Показати їх. Щоб про них пам'ятали і не забували. Так, що вони були, і от їх всіх разом зібрати в одному місці. Це майже там було 15 макетів, майже 15 вистав. Одночасно така дія відбувалася. Насправді макети розглядати дуже цікаво, і коли ти переходиш від макету до макету, то ти дійсно усвідомлюєш, скільки ще вистав, які є у нашому драматичному театрі «Братів Шерегіїв», ти просто не бачив і навіть не знаєш про їхнє існування, що вони ось дійсно були. За що найбільше любите свою професію? За те, що можна, це що робота моя дає можливість розкритися повністю. І свій духовний світ репрезентувати ще комусь і розкрити своє бачення. І якщо воно ще цікаво виходить, вдала вистава, це дуже приємно, що це мій вклад також є там, в цій виставі. Хоча він помітний, тому що спочатку відкривається завіса,
Так, і перше, що спрацьовує, візуалізація. Тобто... Так, і зразу ставиться якісь, ну, не рамки, але зразу якось запах от відчувається. Ну, самого, що буде відбуватися. Ти собі чіткіше починаєш вже уявляти так. Цю виставу. Так, ти побачив кольори, побачив костюми, вже якась певна асоціація так прокладається про те, що ага, яка це епоха, ой, зараз побачу, ага, тут дівчина, о, відповідно, якась певна лінія буде розвиватися, чи хлопець, молода чому... дівчина. Так, молода дівчина, чи вже дорослого так. Віку жінка. Пані Емма, чи бачите ви себе в якійсь іншій професії? Якщо не робота в драматичному театрі, ким би ви хотіли, можливо, мріяли колись стати? Без театру я себе не уявляю, але якщо, ну, все може трапитися в нашому житті, якщо я вмію працювати руками, малювати, так що я думаю, що не залишусь без роботи. Тобто ваше коло інтересів, воно широке, в принципі, того, що ви можете реалізувати так. Також. Так. Чиїм прикладом надихаєтеся? Хто для вас є взірець? Чи взагалі ось в такій професії, як ваша, не варто когось копіювати або брати наслідувати, тому що воно все дуже, ну, читається? Ну, кумир такий, якщо повністю повторювати, я для себе якось так і не визначила. Але дуже подобається мені творчість Давида Боровського, який працював на Таганці в Москві. Ну, саме його філософія, навіть книжки, які залишив він після себе, я перечитую, ну, як, ну, не Біблія, але в тяжкі хвилини, коли, наприклад, я не знаю, як вирішити якісь питання, я в книжці його знаходжу всі відповіді. Тобто він, коли ставив виставу, він описував це як життєві епізоди. Не назва вистави, наприклад, в нього йде там глави, а що в нього відбувалося в житті, а потім складалося вже, ну, як рішення, давалось йому сценічне рішення, от через життя, от життєві якісь досвід чи перипетії, можливо. Так, якісь епізоди, так. Чи бувають у вас ось такі творчі ями? І як ви з ними боретеся, чи навпаки не боретеся, просто даєте собі можливість от постагнувати, побути в такому процесі стагнації? І чи можливо взагалі це з такою роботою в драмтеатрі? Ну, взагалі, як реагують ваші колеги? Там ви кажете, ну ось не придумовується мені зараз, я не бачу цього, не можу це зараз поки втілити в життя. Чи допустиме взагалі такого таке? Такого в мене не було, щоб просто стопор був. Але коли щось не виходить, беру щось, листаю, гортаю, десь щось на очі попадається і, ну, вже десь так, я кажу, чи в альбомах, чи в інтернеті щось погортаєш і вже щось... Вже якась думка так. прийде в голову і оп, такого, щоб, і новий костюм. Щоб пусто взагалі було, не буває. Це дуже добре, що немає насправді ось таких провалів, тому що багато людей мистецтва насправді інколи так і відходять пізніше від своїх улюблених занять, просто, ну, ось падають в таку творчу яму, з якої просто пізніше не можуть вибратися. Але дуже приємно усвідомлювати, що це не про нашу сьогоднішню гостю. А мені хочеться нагадати, що сьогодні у нас в гостях була Емма Зайцева, заслужена діячка мистецтв України, і ми говорили про її тематичну виставку «Ескізи життя».